Всім привіт! Залишилося мені ще тут біля дому невеликий шматок города перегорати. Працювати сьогодні будемо ось так. Диск, передплужник і плуг. До речі, сьогодні вівторок, вчора вийшло відео, як я працював на полі з кукурудзою. І написала мені вчора одна людина такий коментар, зараз я його знайду в себе на телефоні. Написав Олександр Гладун: «Все отлично, остатки кукурудзи к весне перегниют, урожай будет на ура. Переплужник свою работу делает. Может, следует подумать, как в эту комбинацию добавить подрізной диск». Коли я читав цей коментар, я якраз зварював кріплення. Ось це кріплення я якраз варив. Коли прийшов мені, ну, коли пішло повідомлення про цей коментар, що я тільки що прочитав. Ось такий цікавий факт. Завжди радий читати ваші коментарі, що ви пишете. Все, їдемо зараз працювати. Ось так виходить, можна бачити, все чистенько, зілля тут багато на городі, не сильно він прибраний, так само є кукурудза. Ось диск, передплужник і плуг. Все воно, в принципі, нормально працює. Колись я брав спеціально такий диск з такими зубами, щоб він це все зілля забирав і загортав. Я тільки що працював, буває, якщо дуже його багато, все рівно на цій стойці передплужника трішки воно забивається, але вже набагато менше. Працюємо зараз далі. Можна було бачити, що в деяких місцях забилося трішки зіллям, але все рівно, поки я дійшов до кінця, це все зілля вибилося. Ось тут якраз на середині дуже багато його.
А так мені дуже подобається, як воно працює.
Ось так це все працює. В принципі, нормально. Я роботою задоволений. Загортає добре. Бачите, чистесенько виходить. Зараз я тут догорю. І там у мене є такий невеличкий шматочок. Зніму цього передплужника і диска і попробую попрацювати без нього, щоб подивитися, чи є різниця в цій всій роботі. Ось така краса. Зараз я залишив шматочок города. Ось тут такий невеличкий. Зніму зараз передплужник. Оцей диск. І ми попробуємо тут попрацювати без нього. І порівняти цей шматок і цей. Чи буде відрізнятися оранка. Зняв я диск і передплужник, перегорав ось тут шматочок, зразу що кидається в очі, без передплужника і диска він такі більші брили вивертає. Але це не головне, що хочу вам показати. Ось тут рядок, росла капуста, бачите, без передплужника, ось, вона вся зверху тут. Ось так можна бачити. Капуста і морква тут, залишки. Тут, де я працював з передплужником, взагалі нічого не видно. Бачите? А ось тут видно. Тому, якщо є залишки на городі зілля різного, капусти, то з передплужником працювати краще, воно все набагато якісніше пригортає. Ось так я попрацював. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.